Про третій день саміту НАТО США розміщуватиме в Німеччині далекобійну зброю, а Україна незабаром отримує перші F-16. Про це і не лише говоритимемо в найближчій інформаційній годині. В студії для вас працюємо я, Олег Білоусов, та моя колега Альбіна Підгірняк. Тож одразу до головного. Окупаційні війська починають відчувати тиск контратак Збройних сил України на полі бою. Прибуття допомоги західних союзників дозволило силам оборони стабілізувати критичні ділянки фронту. Про це пише Інститут дослідження війни. Експерти кажуть про те, що українські захисники з середини травня провели тактично важливі та успішні операції на півночі Харківської області та у напрямку Кремінної. Водночас аналітики Deep State кажуть про те, що російські війська окупували ще одне селище на Донеччині і просунулися біля ще одного. Повідомляється про те, що на Покровському напрямку ворог захопив Євгенівку. Треба зазначити, що в Інституті вивчення війни також не спростовують і того факту, що російські війська нині здійснюють повзучий наступ, проте завдяки тактиці сил оборони та допомозі з боку західних партнерів, українські операції на фронті збільшують втрат російської армії на тлі продовження повільного та виснажливого наступу. Проте і в західній допомозі Україна натикається на один нюанс. Схоже, що наші партнери не дозволили використовувати всю їхню зброю для ударів по військовим об'єктам росіян, що базуються на тимчасово окупованих територіях України. Принаймні, про таке днями повідомив президент Зеленський. Чи обмеження полягає в тому, що ви також не можете бити всередині Криму? Я сподіваюся, ні. Але ви не знаєте? Ні, я не знаю. Бо, відверто кажучи, я повинен бути відвертим. Ми не можемо використати все. Все. Ви зрозумієте мою англійську, так? Ми не можемо використати все і всюди у Криму. Ви зрозуміли. Чого вже тут казати про зміну політики тих же штатів у питанні ударів їхньої зброї вглиб території Росії, реальної Росії, по військовим базам, з яких ворог нас постійно обстрілює, якщо по Криму навіть якась зброя поки що має обмеження. Однак у Росії з'явився новий привід для занепокоєння. В Білому домі повідомили, що США планують розмістити в Німеччині далекобійну зброю з 2026 року. Йдеться, зокрема, про ракети SM-6 і Томагавк, а також про гіперзвукову зброю. Щодо останньої зазначають, що вона поки що в розробці, однак вже розрахована на значно більшу дальність, ніж нинішня, що перебуває в Європі. В повідомленні Білого Дому сказано, що використання цих передових можливостей продемонструє прихильність Сполучених Штатів до НАТО, а також їхній внесок у європейське інтегроване стримування. Вже є реакція від німецького Міноборони стосовно розміщення в країні далекобійної зброї. Міністр оборони Борис Пісторіус привітав подібне рішення та навіть висловив полегшення у зв'язку із цим. Міністр оборони Пісторіус вітає розміщення американської зброї далекого радіусу дії в Німеччині. За словами посадовця, це дозволить закрити серйозну прогалину в обороні регіону Північно-Атлантичного альянсу. Потребу у далекобійному озброєнні також визнали у стратегії нацбезпеки. Утім, це рішення США є лише тимчасовим, тож Німеччина не зможе уникнути інвестицій у такі системи, додав Пісторіус. Під час саміту НАТО канцлер Німеччини Олаф Шольц також позитивно відреагував на рішення штатів та зазначив, що все це вже давно готувалося і не стало справжньою несподіванкою для всіх, хто займається політикою безпеки і миру. Це дуже гарне рішення, оскільки ми знаємо, що в Росії відбувається неймовірне нарощування озброєнь, причому озброєнь, що загрожують європейській території. І тому рішення Сполучених Штатів чудово вписується в цю стратегію, яку ми публічно обговорюємо вже довгий час, щоб забезпечити мир у Європі. Натомість путінські посіпаки вже заволали про серйозну загрозу для Росії та почали погрожувати Штатам. На цей раз це лунало з рота Валентина Матвієнко.
Звукові ракети в Германії тепер збираються розміщати. Да, ну, я надеюсь, что этого не произойдет, потому что ответ тогда России будет жесткий и адекватный. Это уже ну, просто недопустимо. Если поднять все документы после военного времени, то Германия вообще не имеет права, чтобы у нее находилось оружие вот такого плана по тем соглашениям, которые были подписаны. Для довідки подібних систем не було в Німеччині з кінця 90-х років. Тоді Вашингтон вивів з Німеччини всю зброю дальньої дії. Але варто зазначити, що США ухвалили подібне рішення у відповідь на агресивну політику Росії, тому що зараз такі люди, як Матвієнко, погрожують відповіддю на це абсолютно позбавлене здорового глузду. Ну, от, тут, звичайно, Матвієнко, те, що вона говорить, видається так, ніби цей Зарубін підійшов до неї з мікрофоном, всунув їй цей мікрофон, і вона така: гіперзвукові ракети? Гіперзвукові ракети? Німеччина, знаєш, зв'язалася якась, у неї там нейронний зв'язок зв'язався, і вона така: треба щось сказати. Буде відповідь? Це просто так, яка Німеччина, методичка, Німеччина, так, нацисти, не було, це Україна, значить, щось інше. Чушинця, о, як у Шерлока, оце чертоги розуму, пам'ятаєте? Та, тільки там з чертогами там проблеми. Є таке. Як приклад хочу навести цього антиздорового глузду. Ще в березні Путін казав, що Росія розмістить у Білорусі тактичну ядерну зброю. А до 1 липня вони планували закінчити це будівництво спеціального сховища для цієї зброї. Просто, мені здається, диктатору слід зрозуміти, що кожне подібне агресивне рішення, воно не буде залишатися без відповіді цивілізованого світу. І от якраз ще про ракети. Путін раніше теж казав, що Москва може відповісти дзеркально у разі розміщення американських ракет середньої та меншої дальності у будь-якому регіоні світу. Я, если вы помните, если нет, я напомню, я говорил о том, что мы объявляем мораторий на возможное в будущем размещение наших соответствующих систем до тех пор, пока эти комплексы ракетные не появятся в каком-то регионе мира. И если комплексы ракеты средней и меньшей дальности американского производства где-то появятся, то мы тогда оставляем за собой право действовать зеркально. Все остается, как мы. Ну, ось всі ці персонажі, Путін, Матвієнко, вони хоча б сказали щось на камеру. В Медведєва такої змоги не було, швидше за все його не змогли призвести до тями, і єдине, що він зміг, це написати щось у своєму телеграмі. Що він написав? Він сказав, що зараз Україну потрібно змушувати до їхнього так званого ось цього миру, тобто до фактичної капітуляції. При цьому Медведєв в цьому ж таки дописі в телеграмі суперечить сам собі, тому що він говорить про те, що навіть коли вони змусять Україну до миру, змусять, це він так собі мріє, до капітуляції фактично, то все одно українці будуть продовжувати боротьбу. Ну і це правда. Українці будуть продовжувати до останнього боротьбу із кривавим путінським режимом, поки ми не виженемо кожного росіяна з нашої землі. Це зрозуміло, що кожен українець розуміє всі ці наративи, які лунають зараз від Путіна, від його ці от... Я не можу це назвати компанією чи ще щось. Просто люди усвідомлюють, що те, що пропонує зараз Кремль, це просто капітуляція, це по факту і є окупація. Тому що зрозуміло, що людина в перспективі не зупиниться і буде далі захоплювати нашу країну. Так, і саме завдяки цьому наші партнери зараз ухвалюють важливі рішення, зокрема, перші F-16 вже на шляху до України. Про це повідомив держсекретар США Ентоні Блінкен та зазначив, що зараз передача здійснюється з Данії та Нідерландів. У спільній заяві президента США та прем'єрів Данії та Нідерландів також підтверджується ось ця заява Блінкена та зазначається, що перші F-16 почнуть літати в Україні вже цього літа. Інші деталі не наводяться з міркувань безпеки. З цього ж приводу днями висловлювався і президент Володимир Зеленський. За його словами, те, що перші F-16 надійдуть найближчим часом, це позитив. Однак, основна проблема з цими літаками полягає все ж таки в їхній кількості та в даті поставки. Проблема з F-16-ми полягає в кількості та в датах. Але давайте будемо чесними. У нас було рішення з F-16-ми.
Зупиніться, зробіть паузу. Росія кожного дня використовує 300 літаків проти України, в операціях проти України. 300. У нас було рішення про 10-20, навіть якщо буде 50. Ну, це ніщо. У них 300. Ми захищаємося, ми потребуємо 128. Це флот. Ці цифри є в наших союзників, тому до моменту, поки у нас не буде 128 літаків, ми не зможемо дорівнятися до них у небі. Це буде складно. В той же час аналітики кажуть про те, що надання Україні винищувачів F-16 суттєво посилить українські повітряні сили, та навіть 12 або 14 літаків дадуть нам змогу посилитися, але це не матиме одномоментного ефекту на полі бою. Однак, тим не менше, Україна все ж продовжує потребувати ось цих літаків і навчених пілотів та озброєння до цих винищувачів. Давайте послухаємо, що сказав військовий експерт. Перевага F-16 в тому, що вони здатні нести значну кількість різних видів і типів крилатих ракет, в тому числі ракет повітря-земля, повітря-повітря та ракет для нанесення ударів по наземних об'єктах. Це велика перевага. Також їх можна використовувати для несення керованих авіабомб. Тобто важлива кількість літаків і озброєння. Це має значення. Що більше літаків – то кращий ефект буде. І, звичайно, бісяться через це все. Не хочу зараз вдаватися сильно в деталі, бо їхні тези всіми без цього очевидні. Однак, тут дуже показова реакція МЗС російського на те, що Україні надходять вже стіше в 16. Представниця їхня офіційна, Маша Захарова, сказала, що... Ось тут прям процитую. «Постачання Україні F-16 є свідченням того, що Вашингтон очолює банду війни». Вона, напевно, забула, що саме її країна розпочала війну та окупувала частину України ще в 2014 році, а в 2022 розпочала повномасштабну агресію та тепер щодня нас тероризує. Якби, власне, не вони, нам би не було необхідності просити Штати про якнайшвидшу передачу тих же F-16. Якби вони просто не лізли в справи нашої країни та дали нам спокійно жити на своїй землі. Взагалі б нічого цього не було. Але, так, їм куди важливіше дивитися на те, як живуть люди в інших країнах, а не дбати про свою країну. Про військову складову F-16 не лише говоритимемо далі з нашим наступним спікером Давид Шарп, військовий оглядач з Ізраїлю, за мить в ефірі 24-го. Пане Давиде, добрий вам вечір. Вітаємо вас. Добрий вечір, здравствуйте, господа. Хочеться з вами почати саме з F-16, бо дивіться, наш президент сказав, що так, рішення про передачу, воно потужне. Але сам факт наявності пари одиниць F-16 на цьому етапі мало що змінює. От особисто ви, чи згодні з цією тезою? Просто на Росії чомусь занепокоїлися навіть через факт передачі декількох літаків. Ну, я не думаю, що це якось просто так. Во-первых, то, что это Россию должно беспокоить, это несомненно. Даже небольшое количество F-16 активно действующих, причем даже для решения, ну давайте так, самых базисных задач противовоздушной обороны, например, охоты за беспилотниками «Шахет» и крылатыми ракетами, а я предполагаю, что это именно будет первая миссия на первом этапе, почти единственная основная миссия самолетов, а вот дальше с приобретением опыта, понимания их возможностей, миссии будут расширяться. Так вот, даже это способно дать эффективный результат, безусловно, и улучшить все, что касается защиты объектов в украинском тылу. И, конечно, раз так, это нарушает российские планы. Но россияне, безусловно, понимают, что с активным применением F-16, даже в относительно небольших количествах, их ждут проблемы. На начальном этапе локальные, а далее больше локальных проблем. И главное же ведь тут другое. С их прибытием этих самолетов украинские воздушные силы делают настоящий исторический шаг вперед, его невозможно недооценить. Очевидно, что появление и наличие небольшого количества самолетов не переломит
ход событий в войне. Это не до такой степени, чудо-оружие. Однако это важнейший шаг во всем, что касается создания украинских воздушных сил западного типа, практический шаг. И это добавит украинцам возможностей как для защиты собственного неба, так и для нанесения ударов по противнику. И чем больше будет самолетов, чем лучше будет, скажем так, тем больше будет разного рода оборудования и вооружений продвинутого уровня. Чем больше будет опыт украинских эксплуатантов самолетов, я имею в виду и пилотов, и командиров, и планировщиков, и, конечно же, обслуживающего персонала на земле, тем эффективнее эти самолеты будут, и тем больше они будут влиять на ход боевых действий. Но важно понимать следующее, что, скажем так, вот таким вот решающим инструментом, инструментом, меняющим в буквальном смысле ход боевых действий, является не несколько самолетов или даже много десятков самолетов, а являются воздушные силы в качестве комплексного механизма, в котором самолеты — это всего лишь, ну не всего лишь, но в какой-то мере боевые самолеты — это наконечник копья. Для того, чтобы они функционировали как этот очень эффективный механизм, нужно работать над этим годами. Самолетов должно быть много, желательно, чтобы часть из них были более новых конфигураций F-16, чем те, что будут получены. Нужны самолеты-заправщики, нужны самолеты дальнего радиолокационного обнаружения, широкий опыт, способы управления и контроля самые совершенные, наземный персонал, способный эффективно обслуживать 24/7 эти самолеты. Все это в больших количествах. Все это именно как смазанный, отработанный механизм. Это требует огромных усилий кадровых, временных, финансовых, очень серьезной помощи партнеров. И Украина только в начале этого пути к созданию такого рода ВВС. Но первый шаг поступления этих самолетов невозможно переоценить. И они по мере своего применения будут давать эффект в самых разных областях. На вашу думку, от які цілі можливі можна буде виокремити, які будуть досяжними для F-16? Вот тут очень важно, во-первых, и количество, и во-вторых, что за системы будут переданы с самолетами или уже переданы. Потому, например, если мы говорим о попытках противостоять российской авиации в районе линии фронта, ключевым моментом является то, какие ракеты будут на этих самолетах. Будут ли это ракеты воздух-воздух самые дальние, и тогда у них появится больше возможностей, либо менее продвинутые варианты. Кстати, есть мнение определенное, что вот если не предоставляя Украине, не предоставят наиболее продвинутые версии F-16 с радаром более мощным, то и дальние ракеты как бы окажутся наиболее дальние ракеты, а я имею в виду Амрам последней модификации, которая способна поражать цели по паспортным данным до 180 километров, не может быть с полной эффективностью использована с вот этих менее продвинутых моделей. Это вот как пример. Значит, самолеты, давайте так, самолеты, безусловно, добавят, это можно сказать сразу во всем, что касается ПВО страны против крылатых ракет и беспилотников. Это очень важно, это ежедневная проблема, с которой буквально все украинцы сталкиваются каждый день. А далее при приобретении опыта самолеты могут быть более активно задействованы для ударных миссий, и в том числе и до истребительных. Но это должно занять время и обусловлено тем оборудованием и вооружением, которое к ним будут приданы. Можно сказать следующее, что F-16 в любом случае будут более эффективны для использования противорадарных ракет «Харм», более эффективны, чем МиГи-29 и, видимо, Су-27, которые используют сейчас украинцы. То есть российскому ПВО придется сложнее в районе линии фронта. Если адаптированы они будут к тому, чтобы являться носителями ракет «Скальп» и «Сторм Шэдоу», технически это возможно, значит, они будут эффективнее использовать, чем старенькие эти боеприпасы, чем старенькие Су-24. Они эффективнее забрасывают высокоточные бомбы американского или французского производства на большую дистанцию, чем это делают советские самолеты. Возможно, их адаптация для ударов по кораблям, и тогда вдруг корабли Черноморского флота могут почувствовать себя не менее уверенно в открытом море, если на них будут средства, на F-16 будут средства, способные поражать корабли в движении. И, наконец, в качестве истребительного фактора. Да, будет очень сложно, потому что это не новейшие вариации F-16. И действуя в районе линии фронта, они подвергнутся серьезным рискам от истребителей российских новейших с их дальними ракетами и дальнобойных систем ПВО России. Но здесь, я думаю, что на каком-то этапе у украинцев все же появится возможность
доставать вражеские самолеты уже именно благодаря истребителям, зависит от ракет, зависит от тактики, от систем радиоэлектронной борьбы, то, чего не было уже очень-очень долго, потому что старые советские самолеты в качестве истребителей для того, чтобы дать бой более современным российским самолетам, не годились. Это было бы самоубийство, если не считать каких-нибудь отдельных случаев. А вот здесь постепенно с наличием F-16 эта возможность появится. Будет интересно наблюдать, как это будет выглядеть, потому что если удастся отогнать российскую авиацию в некоторой степени от линии фронта, создать ей менее комфортные условия, то на земле немедля почувствуют облегчение. Это будет очень важно. Ну, тут дійсно буде вирішувати сильно саме кількість F-16, тому що, наприклад, от як ви кажете, навколо лінії фронту, ну це ж потрібно явно більше, ніж 2-3 одиниці. І нам, звичайно ж, хотілося б, наприклад, та, цивільним людям застосовувати F-16, щоб вони застосовувалися по території Росії. Ну, а саме по базам, які ворог використовує для терору, для обстрілів нашої країни. Але партнери якось так вагаються з тим, щоб дозволити, політично саме дозволити нам бити їхню зброю по території Росії. Кажуть, що може бути ескалація. Просто цікава ваша думка. Куди може бути більша ескалація, ніж війна? Каждый заботится о своих интересах и так, как он эти интересы видит. Если администрация Байдена очень и очень опасается эскалации с Россией, которая может теоретически с мизерным шансом прийти к ядерной войне, это их интерес. Мы можем со стороны лишь оценивать эти решения, и лично моя оценка, что это их осторожность, она абсолютно чрезмерная, однако это некий факт. И отступают они от этих своих барьеров и принципов, я имею в виду боязнь эскалации, как бы чего ни вышло, очень медленно и постепенно. Решение бить, разрешение Украине бить, хотя бы ограничиться ограничениями по российской территории, было дано только недавно в результате захвата части Харьковской области и после более чем 2 лет войны. Это очень и очень показательно. Война уже идет, но каждый думает о себе. И вот эта самая эскалация – это то, чего они боятся. Тем не менее, как мы видим, потихоньку они эти барьеры снимают. К сожалению, как правило, из-за неких событий со знаком минус. Тем не менее, это происходит со временем, и стоит надеяться, что вот это снятие барьеров, в том числе и для касательно ударов по российской территории, будет продолжаться. Кстати, кое-какие страны уже, я так понимаю, разрешили использовать F-16 по российской территории, и, собственно, американцы уже разрешают использовать ограниченно свои боеприпасы. Так что, возможно, это уже и актуально. Но, кстати, важно понимать, что самолеты, скорее всего, будут, если будут наносить удары, то стараться это делать с больших дистанций, потому что сближение с линией фронта – это очень серьезные риски при наличии многочисленных российских истребителей с дальними ракетами и систем ПВО дальнего радиуса действия. Однако F-16 – это один из инструментов, который тоже позволит набить по российским военным объектам именно в России, что и как. Над этим нужно работать во всем, что касается снятия запретов. И, как мы видели недавно, прогресс есть, поэтому есть ради чего стараться. Ну, от, власне, дозвіл є нині бити ракетами Storm Shadow по території Росії. Цей дозвіл Україна отримала від Великої Британії в рамках саміту Північно-Атлантичного альянсу. Як ви його розцінюєте з військової точки зору? Это если тут тоже интересный момент. Если это разрешение без ограничений. Ну, без ограничений подразумевается, я думаю, что речь идет только о военных объектах или очень близких к этому определению. Вопрос, есть ли ограничения по дальности? Так как это прозвучало, вроде бы ограничений по дальности нет. И тогда это очень и очень важно. Особенно это будет важно, если Storm Shadow адаптируют к применению с F-16, в чем я не вижу технической преграды, так как если это оказалось возможным для Су-24, почему не будет и для F-16? Так вот, английская версия ракет Storm Shadow, ходят даже слухи, что она была передана даже не в урезанном варианте украинцам. А это значит, что ее дальность, если это так, то это ее дальность тогда не до 300 километров, а значительно выше. Там, так что теоретически может быть речь о поражении целей на территории России даже на дальности, ну, например, в 400 километров, если исходить из того, что самолеты не подлетают непосредственно к линии фронта, чтобы не рисковать, а атакуют из глубины. В общем, если у украинцев появляется возможность бить, а вроде как да, ракетами Storm Shadow
на дальности в сотни километров, то очень многие на глубине территории России, с военной точки зрения, это очень важно, потому что разные серьезные, очень важные объекты, будь то ВПК, будь то военные базы, оказываются под ударом теоретически. И, например, военные аэродромы. Да, правда, с боеголовкой ракеты Storm Shadow есть определенные проблемы. Эта боеголовка не очень годится для атаки определенных целей. То есть речь идет о проникающей боеголовке, которая изначально призвана для того, чтобы поражать некие особо укрепленные цели, ангары, бункеры, например, бетонные, пробивать их. Для некоторых объектов это не оптимально, но даже для тех, кто не оптимально, если даже можно просто уничтожить самолет на взлетно-посадочной полосе, оно того стоит. В общем, это важно. Интересно, подключились ли к этому разрешению французы, потому что их высказывания были несколько двусмысленные, а у них же ведь тоже ракета, которая поставляется Украине, Скальп, которая фактически идентична Storm Shadow. В общем, это очень важно, это яркий пример того, как Запад все же потихоньку, но снимает барьеры, которые сам же себе и поставил, когда есть прогресс, и когда давление, лоббирование, разъяснение, всякого рода негативные, к сожалению, примеры приводят к тому, что постепенно возможности украинцев расширяются. Але тут, знаєте, це просто в доповнення вашої відповіді. Не так от буквально хвилин 10 тому слухали Зеленського. Він розповідав про те, що ми по Криму не всю зброю можемо застосовувати партнерів, як виявилося. І це, в принципі, теж дивно. Про що говорить про якраз те, що ви кажете про політику? Дійсно, тут більше про рішучість. Он, британці дозволили, а хтось, ймовірно, ще ні. Проте, партнерам не забракло рішучості оголосити про розміщення ракет великої дальності в Німеччині з 26-го року. Штати оголосили про це. Що ви думаєте про це з військової точки зору? Наскільки це стратегічно правильне рішення зараз? Ну, во-первых, я считаю, что это с точки зрения Запада и НАТО правильное решение, с точки зрения Соединенных Штатов и Германии. Более того, это решение, на самом деле, часто оно на слуху как некая особенная новость, но на самом деле она не особенная новость, кто тщательно следил за событиями. Еще с 2021 года нечто подобное анонсировалось в перспективе. Американцы и европейские страны должны иметь больше возможностей для сдерживания России. Так, это очевидно с их точки зрения, очевидно со стороны. И должны иметь больше возможностей для высокоточного поражения целей в глубине территории России. Ракеты меньшей, средней дальности, высокоточные ракеты, баллистические, крылатые, гиперзвуковые, а это именно то, о чем идет речь, являются идеальными средствами для такого поражения, такого рода целей и в качестве сдерживающего фактора. Более того, ракеты еще и важны тем, что благодаря им можно реализовать немедленную реакцию на происходящее. То есть, например, сухопутные силы долго, если они не находятся на боевых рубежах, перебрасываются очень долгое время. Авиация, опять-таки, если она не на месте, это тоже берет время перебросить, хотя авиация гораздо более мобильный вид боевых, вид вооруженных сил. А вот ракеты, если они находятся на месте, благодаря ним можно атаковать практически немедленно цели противника. Это очень и очень важно. Тем более широким спектром боеприпасов, о которых говорят американцы. Кстати, часть из них находится еще на стадии разработки. То, что собираются вначале временно, а потом постоянно дислоцировать в Германии. В свое время ракеты средней дальности были важнейшей составляющей ядерной доктрины. Их размещение в Западной Европе было одним из важнейших компонентов сдерживания Советского Союза. Сегодня речь идет о ракетах в неядерном исполнении, высокоточном оружии, оружии очень быстрой реакции, оружии, способным решать серьезные задачи. И очевидно, что подобный шаг напрашивался. Более того, это не какая-то спонтанная реакция здесь и сейчас. Этот шаг планировался, как минимум, я слышал об этом еще с 2021 года. Это не закрытая информация, значит, прорабатывался еще раньше. В Америке и в Европе понимали, что холодная, новая холодная война уже здесь или на пороге, и, соответственно, готовили свои решения. Тем более, что Россия сама активно развивает эту дальнюю, а вернее, руку средней дальности, нарушала ограничения, которые были оговорены между этими двумя, между Соединенными Штатами и Россией. Так что все логично. Ми вам дуже дякуємо за цю розмову, за те, що ви змогли долучитися до нашого ефіру, пане Давиде. І, направду,
Знаєте, ну ми дійсно сподіваємося, що ці рішення, які були ухвалені на саміті НАТО, і що вони дійсно допоможуть Україні рухатися, зупинити російський наступ, тому що ми бачимо, що росіяни все ж таки продовжують здійснювати ось цей свій повзучий наступ. І я дуже вдячна за вашу аналітику, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Давид Шарп, військовий експерт із Ізраїлю, був гостем цієї інформаційної години. Ну і розуміємо, що для України, направду, цей саміт, він був надзвичайно важливим. І ми буквально за кілька хвилин долучимо до нашого ефіру Єгора Чернєва, голову постійної делегації Верховної Ради України в парламентській асамблеї НАТО, і поговоримо саме про саміт Північно-Атлантичного альянсу. Ну, направду, так, саміт дійсно не без важливих заяв, бо, як мінімум, пролунало достатньо серйозні формулювання в декларації, які будуть, ну, які публікували принаймні ЗМІ, тези, зокрема про невідворотність вступу України до НАТО, тому що це, як на мене, важливий дуже сигнал для того ж Путіна, того ж Трампа, того ж Орбана, на тему того, що ми, Україна, не сходить з шляху, який вона обрала вже купу років тому, і йтимуть до того, до членства в альянсі. І питання тут в тому, ну, воно ж відбувається все на тлі цих от мирних, псевдомирних пропозицій Путіна. І одна з умов цих псевдомирних пропозицій – це якраз нейтральний, ну, як він каже, позаблоковий статус України. І ось ця от декларація підтверджує той факт, що Путін і тут, ну, скажімо так, м'яко сів у калюжу, тому що Україна не відійде від цієї ідеї, від цього прагнення, тому що ми бачимо, що наше майбутнє дійсно в потужному альянсі НАТО. Головне, як на мене, щоб партнери по НАТО не розчаровували певними нерішучостями або відсутністю потрібних нам рішень, які потрібні, як казав наш президент, зокрема, на вчорашнє. А як ти взагалі оцінюєш ось цей саміт, як він пройшов для України, з огляду на ті очікування, які, зокрема, озвучував наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, що Україна, вона прагне посилення своєї обороноздатності, що ми, звісно, що прагнемо отримати ось цей, запрошення це для вступу в Північно-Атлантичний альянс, проте зараз поки що, ну, таких сподівань немає. От тобі особисто, як ти оцінюєш ті очікування, які були, і те, що ми зараз отримали? Направду, тут же ж треба говорити про те, які були очікування. Очікування, що цього року ми вступимо в НАТО, або хоча б отримаємо запрошення, ну, будемо відвертими, не було. Бо об'єктивно ми чули чіткі достатні сигнали і заяви на тему того, що поки Україна в стані війни, ніхто не буде робити більш рішучі кроки, ніж те, що ми побачили саме зараз. Але, як на мене, це те, що написано в декларації, тут же ж теж такий нюанс, тому що, як писали ЗМІ, принаймні, я пам'ятаю, що багато країн було навіть незгодні з цим формулюванням. Тобто це формулювання ще нашим дипломатам доводилося вибивати. І зараз про це і не лише поговоримо безпосередньо з нашим же наступним гостем, анонсованим. Це Єгор Чернєв, голова постійної делегації Верховної Ради України в парламентській асамблеї НАТО. Вже за мить. Пане Єгоре, вітаємо вас в нашому ефірі. Дуже дякуємо, що долучилися. Добрий вам вечір. Добрий день. У вас день. Третій та заключний день саміту НАТО. Підсумкова декларація містить близько 60 згадок про Україну. Зокрема, йдеться і про те, що повномасштабне вторгнення Росії підірвало глобальну безпеку, а самого агресора названо прямою загрозою країнам НАТО. Давайте так, ви особисто задоволені цим самітом? І чи вважаєте, що партнерам можна було би діяти більш рішуче? Давайте виходити з того, що ми могли отримати, і з того, що ми могли отримати, я думаю, що ми отримали максимум. Ми не знімали з порядку денного саме запрошення України до останнього, але, на жаль, через позицію деяких країн це на сьогодні, на зараз не є можливо. І навіть це слово irreversible, тобто незворотній, шлях на незворотність нашого шляху до НАТО, це також, на жаль, було предметом, ну, якщо не бійки, то досить таких довгих дискусій. Але
ми все ж таки отримали те, що ми хотіли отримати як максимум із того, що можливо. Плюс до цього є практичні кроки, які були анонсовані щодо посилення нашого ППО, щодо створення спеціальної місії в Візбадені для координації нашої допомоги і тренування наших військовослужбовців, щодо 40 мільярдів, які мають бути вже не просто, знаєте, на добровільній основі допомога, а конкретні зобов'язання, плюс багато двосторонніх угод було підписано. Тобто, в цілому, можна сказати, що дуже досить успішно пройшов цей саміт для України. Дивіться, бачили акцент на тому, що запрошення НАТО надійшло тільки після того, як будуть виконані умови та досягнуть консенсусу серед союзників. А цей саміт, в принципі, сам по собі, рішення цього саміту у комплексі з подальшою роботою зараз створюють своєрідний міст членства України в НАТО, про що говорили дуже багато західних топ-посадовців. Польський президент Дуда вважає, що є надія на запрошення України на саміті 25-го року. А як вважає Єгор Чернів, чи є надія? Надія є завжди, і ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб цього досягти. Але ми маємо розуміти декілька речей. Перше, цей рік і наступний рік – це рік виборів не тільки в Сполучених Штатах, а в багатьох країнах членів Альянсу. І це може нести певні загрози щодо позиції цих країн, щодо членства України в НАТО. Друге, запрошення за внутрішніми документами Альянсу – це останній, ну або передостанній крок перед прийняттям країни до Альянсу. Запрошення, згідно з їхніми документами, запускає процес ратифікації цього рішення в національних парламентах країн-членів. Тому, в принципі, вони поки що і не можуть нам надати це запрошення, вважаючи, що далі вже мають бути виконані наступні кроки і ратифіковано це рішення в парламентах країн Альянсу. Вони цього не можуть зробити, тому що після ратифікації, в принципі, починається вступ, а після вступу починає діяти 5 стаття Вашингтонського договору, яка говорить про те, що напад на одного члена означає напад на весь Альянс. Ніхто не хоче приносити війну в свою країну і брати на себе такі зобов'язання. Саме тому умовами вступу чи отримання запрошення на сьогоднішній день є закінчення цієї війни. І тільки тоді, я думаю, і тоді досить швидко, я думаю, що Україна стане членом НАТО. А поки що робляться всі практичні кроки, ось той самий міст України до НАТО, там, де ми підвищуємо взаємодію з НАТО, де-факто інтегруємося, навчаються наші військовозобов'язані за стандартами НАТО, озброюється наша армія за стандартами НАТО, ну і так далі. Тобто ось це зараз якраз і робиться. Ще сьогодні має пройти ось засідання Ради Україна-НАТО, і зовсім скоро генсек НАТО Єнс Столтенберг дасть підсумкову прес-конференцію. Все ж таки для України, чи варто очікувати ще якихось несподіванок? Чи нині вже все ясно, і це буде просто такий підсумок за результатами 3 днів? Я думаю, що там будуть більш скоординовані зусилля, проанонсовано більш скоординовані зусилля щодо ось цих договорів з гарантіями безпеки. Наскільки мені відомо, це буде зібрано в єдиний такий компакт, умовно кажучи, тобто всі ті країни, які на двосторонній основі підписали угоди з Україною, тепер це буде об'єднано і скоординовано між всіма цими країнами. Ну і плюс до того, як я вже сказав, будуть певні практичні рішення нашої інтеграції в НАТО прийняті на цьому засіданні. Зрозуміло. Тут тоді ще одне таке цікаве питання, бо вперше фактично вирішальним чинником, що сприяє війні Росії проти України, названо Китай. НАТО закликало Пекін припинити це робити, на що Пекін сказав, що це все провокації та заяви, що містять явну брехню і наклеп.
Я просто не розумію трошки, може пояснити. Просто передача товарів подвійного призначення, тих же ж мікрочіпів, верстатів, ну це ж не секрет взагалі ні для кого. Багато і наших представників влади говорили, і західних партнерів. Чому саме така зараз позиція у Пекіна, враховуючи те, що КНР важливо не втратити бізнес-партнера в обличчі тих же штатів? Це довга досить історія торгівельних війн, яка почалася ще за першого президентства Трампу. Є певні накопичені взаємні претензії від Сполучених Штатів до Китаю, від Китаю до Сполучених Штатів, і вони постійно балансують на цій великій, знаєте, шахівниці, десь йдуть на поступки, десь йдуть на ескалацію щодо взаємодії торгівельної, знову ж таки, між Китаєм та Сполученими Штатами. Десь вводяться нові мита, десь вони знімаються. І це також постійний процес перемовин між двома цими країнами. Я вважаю, що Сполучені Штати мають досить впливові, ефективні важелі впливати на економіку і на торгівельний баланс Китаю. І ми бачили, що санкції, які зараз вводилися Сполученими Штатами проти банківського сектору Російської Федерації, вони також досить ефективно вплинули на поведінку банківського сектору Китаю, який припинив розрахунки з російськими компаніями по деяким напрямкам. Тобто важелі впливу, як через Китай вплинути на Росію, точно є. Було б бажання їх використовувати. В чомусь використовуються, але я вважаю, що є ще багато, велике поле для того, щоб реалізувати це навколо. Пане Ігоре, я вам дуже вдячна за те, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру, за те, що ми з вами разом ось так трішки підсумували те, що відбувалося за 3 дні на полях саміту. Ігор Чернів, голова постійної делегації Верховної Ради України в парламентській асамблеї НАТО, щойно поговорили, власне, про підсумки саміту. І ще поговоримо. Обов'язково. Наступної години, буквально за 17 хвилин. Не перемикайтеся, залишайтеся з 24-м каналом.